Поїхали наступну серію. Я знову ж таки не знаю, на що я записую це відео, оскільки я ще не знаю, чи буде в мене взагалі цей скутер. Він 2007 року. Я вже обдзвонив там всіх людей, котрі в мене були, щоб його оформити. Його неможливо, кажуть, оформити. У мене від нього немає документів, у мене немає до нього ніяких талонів, чеків о купівлі його з магазину. Нічого по документам в мене нема. І мені всі кажуть, що з ним нічого зробити не можна, тільки здати як донора на запчастини. Але ж, я ще борюся. Я подзвонив до Одеси, там є хлопчина, який може зробити оці необхідні талон і договір у купівлі цього транспортного засобу. Ці документи мені виходять зараз 500 гривень. Подивимось, що прийде і що ми з ними зможемо зробити. Поїду до МРЕО та подивлюсь. Але ж, чому він буде стояти? Поки в мене є проміжок часу між машинами, якась годинка сьогодні, якась годинка вчора була. Хоч трохи щось по ньому зроблю. Ну, по-перше, я зняв вчора цю кришку. Я не знімав, але ж я зняв цю кришку, щоб подивитися, чому проскальзує цей кікстартер. І, як виявилося, там на хроповику злизалися зуби, і воно проскальзує. Тому півмісяці хроповик треба буде замовляти новий. Це перше. Друге. Заміряв зарядку. Зарядка 6 вольт. Це теж не дуже добре. Це не те, що не дуже добре, це зовсім погано. Тому я зараз буду робити систему, яку вчора подивився в інтернеті, знайшов отакий от болечок, який отут стоїть, це реле на зарядку. Треба його почистити, я дивлюсь, там якісь окисли є на контактах, почищу їх, зроблю масу нормальну, і коли зарядиться акумулятор, ми перевіримо, чи працює генератор, чи працює реле, чи є маса, все це перевірити треба. І зробити, щоб він заряджався. Далі, по акумуляторам. Я взяв всі акумулятори, які в мене є. І вони всі дохлі. Ну, оцей 12 вольт ще тримає, 12,3, але у нього зовсім нема амперажу. Не тяне нічого, навіть поворотники не може включити. А оцей акумулятор, він був сухий і з самим скутером йшов. Я зі свого старого автомобільного акумулятора злив кислоту, залив її сюди і привіз з дому сюди. Нічого не заряджав, вже 1 вольт навіть там був. Мікропроцесорною зарядкою зараз заряджаю. Оскільки вона ще має якусь там функціональність, щоб відновити роботоспособність навіть самого помершого акумулятора, сподіваюсь, що це подіє. Але я не розумію, чому написано на ньому, що він гелевий, а у нього є банки з пластинами і електролітом. Це для мене поки секрет. Але ж він заряджається. Постояв 10 хвилин, вже 6 вольт тримає, якби дивимось, поки йому треба дати зарядитися. Якщо ні, я оці всі акумулятори здаю і, може, половину нового вже окуплю. А чому ні? Так, по-перше, перевіримо, чи йде з цього реле на акумулятор напруга. Ось красненький провід. Його сюди. На 2000 Ом ставлю мультиметр і на акумулятор беру. Клац. Майже по нулях.
Майже по нулях, це значить, що на акум йде. Потім сама маса. Ну, оскільки у всіх у відео є красний, білий та жовтий провід, ми можемо зробити висновок, що зелений то є маса. У зелений встромив. Майже по нулях. Теж добре. І тепер корпус. Отак от у корпус. Раз. І в те ж місце на мінус. Корпус теж має добрий стан. Так. Тобто у нас тут працює. Тепер нам потрібно знайти десь з цієї сторони у всіх є оцей якраз білий та жовтий провід від генератора. Де він, ніхто не може знати. Треба шукати. Так, знайшов я цю фішку. От у нас жовтий та білий провід. Але ж я бачу синю ізоленту. І її досить багато. Тому мені здається, що тут цілком ймовірно нормально, що вона не працює. Чому вона тут, теж не зрозуміло. Зараз її розмотаю, подивлюся, що тут за скрутка. Так, да. Чомусь воно було відрізано чи відкусено. Потім воно було спаяно. Але оскільки тут змінний струм, наскільки я розумію, десь 30 вольт змінного струму, і ми маємо таку близькість, яку не було заізольовано, то може воно тут щось і неправильно працювало. Я зараз, звісно, це все відкушу, папи перепакую і зроблю нормально без ізоляції. Ну, це ж вже діло. Яких скруток, нічого, новеньке. Ну, там скруток немає. Все. Треба тепер запускати двигун і дивитися, що тут по напрузі. В принципі, от ми під'єднали, завів я чарлика. І вже от 13,6. Ой, 13,16, 13,13 сотих. Ну, якась зарядка вже є. Дамо газку трошки. Ти диви, навіть до 14 підніметься, якщо їхати кілометрів так. 50, може 40-50, і вже виходить на 14 вольт. То круто, то дуже круто. Зарядкою питання вирішили. Йдемо далі. Так, зробив покупки. Ну, такі. Що я купив? Масло треба замінити. Фільтр повітряний. Фільтр бензиновий. Клапан, чи не клапан, а той, насос вакуумний, оцей. Кажуть, що він якщо проб'є, а він може пробити у будь-який момент, то треба буде жаритися у дорозі. Але ж, замінимо, 90 гривень, да, 90. Храповик, отакий, я вже тут зняв цю кришку. Зараз розберу, покажу, що з ним. І трос на задній, на заднє гальмо. Все це мені вийшло в 600 гривень. Якби всі машини так ремонтувалися, як скутери, це було просто шикарно. Так, от такий храповик злизаний, бачите, вже був. Все
замінили. Тестуємо. Так, щоб його завести, треба ножку. Є. Зажигання є. Гальмо є. Все. Ага. Треба було двома руками, бо він поки холодний, щось обертів слабувато. Бачите, хоче заглохнути. Все. Навіть акум поки не сильно потрібен. Заглох. Не буде поки лишніх трат. Заведемо і будемо їздити поки так. Якщо будемо їздити. Масло замінено по технічному стану. Все, буцімто добре. Трос замінив. О, новий, новенький який. Ще фільтр залишилось і оцей насос вакуумний. І, в принципі, більш нічого робити по механіці не потрібно. Акумулятор поки так поїжу. Зажигання є, тормоз є. Отак, раз. Опа. Півтику, і він працює. Тільки не зрозуміло. На холодну от трошки димить, трошки. Не розумію чому. Мені здається, клапан електромагнітний, чи який він там на карбюраторі стоїть, він неправильно працює. Але ж то ненадовго. Вон, трошки задимило трошки. Але це тільки на холоду. Все, це працює. Тепер, думаю, зараз пластик по максимуму ще розберу та спаяю докупи. Адже ми бачимо, що тут є трохи. Сідушка то зовсім була печальна. Бачите, тріщини були так. По центру прям проломане. Я це все спаяв, і отакі шини з-під крилки вирізав і зробив такі шини підсилювачі, прямо по центру, де воно і розходиться. Бо тут найслабіше місце, тут сходиться 5-6 навіть тріщин. Все, це, я думаю, буде ходити. Бо коштує це щось дуже великих якихось коштів. Одну сідушку продають як пів скутера. Там 1000-1200, ну це якось великувата сума. Так, трошки чистіше став. Зараз ще пластик теж трошки спаяв і трошки треба помити. Готовий лісопед, повністю вже зібраний, помитий, можемо їхати тренуватися. А тренуватися є чому, бо я отримав на нього документи. 500 гривень і у нас є талон, товарний чек, накладна і договір купівлі-продажу. І тепер я здаю на права. Точніше, відкриваю нову категорію у водійському посвідченні. Але мені прийдеться все ж таки практику здавати, оскільки вже не працює технологія відкрити, заплатити гроші, щоб відкрити категорію. Тому треба тренуватися на отакій вісімці. Отака вісімка. Трошки важкувато вона мені далась, але ж все ж таки повністю висадив батарею, не засняв вам, як я катався, але ж трохи потренувався. Виникла деяка проблема. Отже, коли керувати скутером цим на невеликій площадці, де не дуже великі обороти двигуна і де не дуже велика швидкість, от я півгодини покатався, і звідти поїхати в мене не вийшло.
Він працював тільки на низьких обертах. Як тільки я газу даю сильніше, нічого не їде нікуди зовсім. Глохне. Мені здається, що це або вакуумний оцей насосик перегрівся, або сам бензин перегрівся. І цей перегрітий бензин не хотів нікуди їхати. Щось мені так здається. Трошки я підостив та поїхав туди, куди мені потрібно. Так, що це за капелька? Цікаво. Тут все сухо. Будемо сподіватися, що ця капелька не звідси. Так, сьогодні я хочу що зробити. Я вже вивів два проводки, плюс та мінус. Та хочу зробити трошки краще головне освітлення оце. Бачите, відблискувач світла, він не дуже в задовільному стані. Та взагалі, пучок не широкий, а дуже вузький, і по боках нічого не видно. Тому я хочу зараз встромити оцю LED-балку. Тут 6 діодів, лінза на кожному діоді дає вузький по висоті, але широкий пучок світла, має такий радіатор, і мені здається, що отут йому буде дуже добре жити. Так, виглядає буцімто і непогано. Так його не видно, а знизу навіть налаштовувати нічого не потрібно. Стало дуже добре, світить туди, куди треба, але є великий мінус. Я не знав про нього, в мене ніколи не було мототехніки. Тут дуже нестабільні, тут дуже нестабільна напруга. Якщо на звичайній там галогеновій лампі ми не бачимо суттєвих змін, на холостому ході воно більш тускло, на газульки воно більш ярко, то діоди, вони ще більш чуттєві і вони добре працюють тільки коли обертів даш на двигун нормальні такі. Ну, що робити? Подивимось. Треба поїздити, подивитися. Все одно недостатньо світла. І навіть якщо воно буде нормально працювати, коли я буду просто їхати там 30-40 і більше кілометрів на годину, і воно буде добре світити, вже буде добре. Мене це буде влаштовувати. На гальма натискаєш, та ж сама ситуація, діоди наполовину тухнуть. Ну, нічого. Оце і все. Поки. Протестував я його на спиртові. На спиртові воно не працює. В мене досить така кількість спирту є, думав його кудись технічного саме спирту. Думав його, може, сюди хоч використаю, де буду на спиртові їздити якийсь час. Але ж ні, не тягне двигло на спиртові. А так все готове. Через 3 тижні здаю на категорію. І все. І все. І можна вже їздити. Сезон, правда, закінчується, але ж їздити можна. А, сідло треба було спаяти ще. Не витримало сідло. Не знаю, показував я вам чи ні. Репнуло сідло. Треба його знов паяти. Оця шина, яку я зробив, бачите, вона витримала. А от там, де шини нема, не витримало. Тому, мабуть, треба ще нарізати таких шин. І зробити те ж саме. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей.